Бачимо, трушне віддає лідерство. За чемпіонську. Нігде, звісно, важко після трьох кругів. Віночні відвіжені касети, яку виграє команда Тернопільської області. Труш Віталій. Трітало Мар'яна та Труш Віталій. Стають чемпіонами України. Віталій, Мар'яна, я вас вітаю. Які у вас враження? Звісно, Віталій, ви, мабуть, зробили те, що попередні з нього не вдавалося. Так, сьогодні постарався. Неграмотно Антон поступив. Його краще ніколи лежі. А він вийшов на спуск вперед. Мене повело змогли зіддихнути і працювати останній підйом. Ну він почав помилку робити ще, тому що прийшов з отривом і три промаха зробив. Ми так, дивимося. Я це побачив і почав думати про це і зробив теж два промахи. Я слідкувала за Мівдою, він стріляв, можна сказати, три рубежа, всі 5-0-5-0. А ви робили швидко, скоро у вас нові завершили? Ні, вони з'їхали. Ясно. Так, зараз знайдемо нашу Мар'яну. Мар'яна, я вас вітаю. Ну що, новий свічений майстер спорту. Розказуйте, як бігли. Ну, білися добре, але стріляли дуже погано, що останній час степами не йде. Я сама собі цього не можу пояснити. Ми десь з'їхали на стрічні, та й працювали з восьми. Ну, це не моя стрільба. Може, коли я сезон вже втомилася, просто ну, не виходить. Ну, я дивилася дівчата з Сикмігана також круги. Валерія пішла на останні стойки, теж рішила круги. Думаю, давай проїду штрафний круг. Він маленький, 75 метрів. Дивився дистанції, які теж, ну не знаю, як вони, але це, я знаю, що не м'яс не пашу. Ну, ви задоволені. Начали змагання майстер спорту, хлопнули громко дверью. Так, але... Ну, не знаю. Буду старатися надалі грати стрільбою на Йоські. Планую виправити стрільбу. Погода нам трошки повисла сьогодні. Нападало сніжка, заморозилось. Так, сьогодні, мабуть, саме краще. Порівно з іншими гонками, з спринтом, переслідуванням, так сьогодні набагато краще, легша траса. Принаймні немає такої каші води на трасі. Я вас вітаю. Дякую.